Якщо ви гуляєте по лісу, то обов'язково звертайте увагу на гриби-дощовики. Одного разу вони можуть врятувати вас від хижих звірів. Наприклад, ситуація. На вас хоче напасти єнот чи борсук. Ви просто падаєте в траву, хватаєте щось в руку, якусь кочергу з дерева виламуєте і починаєте вибивати цей пилок. Він потрапляє їм в очі, вони сліпнуть, нічого не бачать і все. Звір просто тікає, ніяких проблем більше немає.